Щонайменше 20 людей загинуло та ще 22 постраждали внаслідок масштабної ДТП у Бразилії. У штаті Еспіріту-Санту вантажівка із камінням виїхала на зустрічну смугу та врізалася в пасажирський автобус. Після удару він загорівся, багато людей не змогли вибратися із вогняної пастки. Позаду їхала швидка допомога та мінівен, яким теж не вдалося уникнути зіткнення. За словами поліції, ДТП спровокував водій вантажівки, який порушив правила дорожнього руху. Інші обставини наразі встановлюють.